Національне повноваження рейтингового агентства «Кредит Рейтинг» своїм свідоцтвом при власному місті Івано-Франківськ найвищий рівень інвестиційної приватності за національною шкалою. Минулий рік ми мали високий, цього року нам дали найвищий рівень. Це ваша всіх заслуга, тому що тут враховується не тільки розвиток економіки, а це благоустрій, це порядок в місті, це ті досягнення, які ми маємо в житловій сфері і так далі. Тому я всіх хотів би привітати з таким високим присвоєним індексом для міста Івано-Франківська.